Втомлюєтеся при ходьбі без додаткової опори? Вам потрібно зменшити навантаження на ноги? У Розпакуй ТВ є рішення. Пропонуємо вам розкладну тростину «Легкий крок». Невагома і така компактна. При цьому тростина витримує величезні навантаження, а ціна усього від 499 гривень. Тростина «Легкий крок» не ковзає на вологих поверхнях і не провалюється на піску. Зручно розкладається та складається. Поміщається у звичайну сумку. Гумові ніжки забезпечують надійне щеплення з будь-якою поверхнею. Тростина не падає, коли ви відпускаєте її, і не створює незручностей при ходьбі. А шарнірне з'єднання імітує рух ступні, утворюючи додаткову амортизацію. Але і це не все. З розкладною тростиною «Легкий крок» ви впевнено зможете пересуватися навіть у темряві. Адже тростина «Легкий крок» оснащена підсвічуванням. Подбайте про себе або своїх близьких. Замовляйте тростину «Легкий крок». Компактна, зручна, безпечна. Вона стане чудовим подарунком. Тростина з підсвіткою «Легкий крок» усього від 499 гривень. Телефонуйте!